Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський, це мій канал, блог Разумовського. Вже всі політики висловились про санкції щодо телеканалів Медведчука, і мовчить тільки Юлія Тимошенко. Мовчить вона вже третій день. Юлія Тимошенко в нас лідерка проукраїнської партії «Батьківщина», яка знаходиться в парламенті, і чомусь вона не говорить нічого, навіть не використовує цей привід, як вона це робить завжди заради піару, ну там, наприклад, підтримати дії президента, сказати правильно, що президент відрубав голову цій проросійській гідрі. Але є, як на мене, декілька причин. Перша причина, я думаю, що Юлія Тимошенко ходила на ці телеканали, і про це всі говорять, це всі бачили, її туди допускали, давали їй можливість висловлювати свою думку, просувати свої ідеї і піаритись. А для політика це найголовніше. Друга причина, як пліткують, що Юлія Тимошенко і Медведчук мають дуже хороші, багаторічні відносини, можна сказати, навіть дружні. І тому, от із-за цих двох причин, ну, по-перше, це якось буде трошки негарно, що ти туди ходиш на цей телеканал, тебе туди пропускають, піарять там, а тут тільки ввели санкції щодо того телеканалу, і ти одразу прийняла іншу сторону і пішла проти телеканалу. З іншої сторони, це дружба з Медведчуком, ну, просто загубить друга. З третьої сторони, вона би могла підтримати Медведчука і просто сказати, навіть не те, що вона проти введення санкцій проти цих телеканалів, а просто, що, наприклад, ці санкції введені незаконно і що треба, щоб в суді це підтвердили або ще щось, ну, щось в такому дусі. Але вона і цього не робить, тому що розуміє, якщо вона якимось чином хоч трошечки підтримує зараз проросійську партію ОПЗЖ, її лідера Медведчука і ці телеканали, 112 NewsOne і ZIK, то рейтинги впадуть шалено. Тому що основна аудиторія, електорат Юлії Тимошенко – це проукраїнські люди. Де б вони жили, де б вони не знаходилися. Тому зараз Тимошенко і партія знаходяться в такій патовій ситуації. І підтримати не можна, і з іншої сторони теж не можна. Тому вона сидить і так думає тихенько пробути цей момент. Але я думаю, що це не вдасться, тому що вже всі політологи, оглядачі звернули на це увагу і всі починають про це говорити. А це означає, що скоро Тимошенко все ж таки дасть якийсь коментар. Я думаю, що він буде короткий і нікому не зрозумілий. А як ми знаємо з вами, що Юлія Тимошенко, якщо хоче, вона завжди з мечем бежить перша і кричить: «Треба рятувати Україну, і тільки я це зможу». До цього питання теж треба сказати, що сьогодні було засідання Верховної Ради, і один з депутатів партії «Голос», ну, як на мене, досить слушно підняв тему, що проти цих телеканалів 112, NewsOne, ZIK введені санкції, а їхні журналісти і досі працюють в парламенті. Як на мене, тут недопрацювання Разумкова, він голова Верховної Ради, він мав би заборонити їм працювати в парламенті. Якщо держава Україна і РНБО українське на чолі з президентом і підписаний указ президента ввели санкції щодо проросійських телеканалів, то як вони можуть знаходитись, по-перше, в режимному об'єкті в Верховній Раді і далі працювати, ну, я не знаю. Що виникло з цього питання? Одразу партія ОПЗЖ повним складом вибігла до «Голосу», вони не побилися, покричали один на одного і розійшлися. Ну, я думаю, що все ж таки і керівництво Верховної Ради, і депутатам прийдеться позбутися цих телеканалів, тому що це просто порушення закону українського, і за це можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Наступне питання про Тупицького, нашого улюбленого Тупицького, голову Конституційного суду. Як повідомила прес-служба Конституційного суду, Тупицький працює віддалено. Так, як і більшість айтішників, більшість журналістів і всіх інших, Тупицький теж працює віддалено, хоча він відсторонений президентом, але він все ж таки працює віддалено. Ну, нехай би собі і працює, тому що президент дійсно не має права позбавляти його статусу судді, він його просто відсторонив від посади голови Конституційного суду. Але Тупицький працює віддалено і повністю отримує заробітну плату. А я хочу нагадати, що в суддів Конституційного суду заробітна плата від 200 тисяч гривень може доходити і до півмільйона. Тобто Тупицький, якого відсторонили від посади голови Конституційного суду, він, по-перше, далі себе вважає головою Конституційного суду, він, по-друге, вважає, що йому підозру не оголосили, ну, тому що він суддя, він небожитель, йому не можна оголосити підозру. А по-третє, йому ще платять повну заробітну плату з наших з вами податків. Ну, як на мене, це неправильно. Тому нам потрібна дуже судова реформа, яку треба прийняти так, щоб, ну, всі ці обставини, які зараз відбуваються, цей жах, що не можна суддю доставити в суд,
щоб його відсторонити від посади, не можна відсторонити суддю, який вчинив, ймовірно, злочин від посади. Це має бути прописано. І про зарплату так само, тому що такі шалені зарплати, людина сидить вдома, відсторонена, так він може так ще роками сидіти до завершення свого терміну судді Конституційного суду. Наступне питання стосується партії «Слуга народу». В партії «Слуга народу» є такий пан, депутат Максим Павлюк. Так от, оцей Максим Павлюк, він дуже-дуже такий удачливий чоловік. Що він зробив? Він за 19-й рік переміг в лотереях на 900 тисяч гривень, а за 20-й практично на 1,5 мільйона гривень. Ну, або менше, або трошки більше, приблизно. Так от, оцей депутат, він виграв в лотереях, ну, за 2 роки практично під 2,5 мільйона гривень. І він вигравав це не одною сумою, а окремими траншами. Ну, як на мене, знаєте, в будь-якій нормальній країні, чи це Євросоюз, чи це США, чи інші країни розвинені, давним-давно, от по такій інформації, було б відкрито провадження, почалось би якесь відповідне розслідування. Тому що, ну, це нереально. Нереально, щоб одна людина прийшла і всюди вигравала. Виграла 2,5 мільйона гривень, ну, в загальній сумі я маю на увазі, 100 тисяч доларів. І це відбувається вже другий рік підряд. Ну, як на мене, тут виглядає, що може бути ймовірне шахрайство. Тому, як на мене, правоохоронним органам України треба йти по шляху розвинутих країн і перевіряти таку інформацію. Якщо будь-який чиновник, чи депутат, чи суддя виграє кошти, значить це треба перевіряти. Яким чином він їх виграв, в яких компаній він ці кошти виграв і отримав, і взагалі в які ігри він грав. Чи вони були законні на той момент, чи мали ці компанії ліцензії, чи взагалі це все відбувалось, ну, в законному ланцюжку. Тому, як на мене, це треба робити. До речі, цей Максим Павлюк є племінником Іллі Павлюка. Ілля Павлюк – це такий чоловік, якого багато ЗМІ звинувачують в тому, що він курує групу депутатів всередині «Слуги народу» і тим самим торгується з офісом президента. До речі, сьогодні стало відомо, що по заяві «Бігус.Інфо» журналістів відкрито кримінальне провадження по цьому пану Іллю Павлюку про втручання в роботу депутатів. Тому слідкуйте, я думаю, буде цікаво. З вами був я, Дмитро Розумовський. Саме основне, будьте здорові та підписуйтесь на канал.